Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Чому комунальники вкотре забули про людей? Після втручання народного контролю в підвалі по вулиці Марії Литвиненко Вельгемут 42 порядок навели. Але коли мешканці знову зіткнулися з проблемою, ЖЕО ніяк не відреагувало. Люди обурені. Труби ніхто не ремонтує, а ситуація з кожним днем погіршується. Народний контроль знову береться до справи, аби людей нарешті почули. У 42-му будинку на вулиці Марії Литвиненко Вольгемут підвали наче у фільмі жахів, нарікали мешканці. В 4-му під'їзді був прорив труби каналізації, гарячої води, там був залитий весь підвал. У нас десь щось теж прорвало, фекалії плавають в підвалі, зайти неможливо, вонь по всьому під'їзді, очі пече. Все тече, аварійку визиваємо, що кожен день і нічого не роблять. Туди зайти неможливо, тому що там ужас. Тоді уже у журналістів запевнили, проблему вирішать. Обіцянки таки дотримались, у підвалах нарешті прибрали. Викликали ми контроль, було тут ужасно, не можна було пройти. На сьогоднішній день, бачу, сухо, можна війти в підвал. Почалися якісь роботи, міняння труб. Ну, надіємося, що все-таки ЖЕК щось буде далі робити. Не минуло й місяця, і проблема знову виникла. Люди неодноразово зверталися в ЖЕО, але ті і слухати їх не захотіли. Ви розумієте? Там достатньо, там навіть подвал не треба зайти. От, дивіться, сосилот стоїть, сточні. Ось це шахта вже ліфтова і під'їзна. Ось воно, це вже там перший, другий, це вже третій, воно сюди стікає, зараз воно пішло в шахту. Там достатньо зайти в під'їзд, щоб відчути весь ужас. Щоб вирішити ситуацію, до комунальників мешканці вирушили у супроводі народного контролю. Туди ні разу ніхто не зайшов. Скільки я там мені обіцяли, зараз зайдуть, зараз подивляться, зараз в чоботях прийдуть. Я дежурю біля того підвала зранку до вечора. Команді народного контролю та мешканцям комунальники зізналися. Лагодити труби треба капітально. І запевнили, візьмуться за ремонт. Буде проведено капітальний ремонт, тому що по поточному ремонту, там зараз по заміні, там і аварійні бригади виїжджають, тобто кожного місяця, і однозначно необхідно заміна мереж. Ми обов'язково перевіримо, чи дотримуються комунальники обіцянки. Людмила Левченко, Євгенія Гулько, Олександр Асадчих, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.